На Рівненщині після літніх канікул з'явиться сучасна школа на 280 учнів. Її будувати розпочали ще 35 років тому у селищі Горбаків Гущанського району, а згодом будівництво законсервували. Місцеві пам'ятають, як на місці майбутнього храму науки росли бур'яни, тополі та берези. На місці цієї новобудови були руїни, які я образно називав Сталінградом. Сюди приїжджали з Рівного грати в пейнтбол. Тобто це була повністю нібито вже аварійна споруда. Коли вставилися перші вікна сюди, у цю новобудову, сюди приходили люди, приїжджали, дивилися, як на якесь чудо, на диво, що тут таке стається. Лише у 2016 році будівництво школи відновили, а на сьогодні тут вже завершили внутрішні роботи. У новобудові влаштували сучасні кабінети, майстерні та вчительські. Лише торік на школу спрямували майже 32 мільйони бюджетного фінансування. Цьогоріч об'єкт дофінансують. Зокрема, з Державного фонду регіонального розвитку додадуть 10 мільйонів, зазначив голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко. Будівництво шкіл і дошкільних навчальних закладів залишається пріоритетом для обласної адміністрації, і ця школа є гарним прикладом того, що довгобуди, які стоять з 90-х років, починають перетворюватись в живі, реальні, сучасні школи. Ця школа знаходиться, по суті, на фінальному стадії будівництва, залишились опоряджувальні роботи, всередині приміщення будівельні роботи зроблені фактично там, на 95%. На будівництві використовують новітні будівельні матеріали та обладнання, кажуть архітектори. Більше того, школу оснащують надійними системами вентиляції та опалення. Ця школа на сьогодні одна із сучасніших. Стоять самі найкращі вікна. Утеплення зроблено по сучасних технологіях. Котельня, ви теж бачили, стоїть на сучасниця. Наш завод випускає котли, які мають 25 років гарантії. Такі котлів в Україні не випускають. Має тільки Рівне. Окрім Горбаківської школи, новий заклад з'явиться і у Гощі. Через дефіцит дошкільних місць там добудують дитячий садочок «Малятко». Втім, його будівництво ще не завершилось, хоча і планують садочок школу відкрити до 1 вересня. Там добудовуються дві групи і спортивний зал. Є зауваження певне, доручив директору департаменту будівництва розібратися і внести зміни разом з проєктантами стосовно того, що можна зробити більш оптимальне це будівництво. Боротьбу із довгобудовами не полишає вже другий рік поспіль обласна влада. І її очільник впевнений, недаремно пріоритетними будівництвами стали саме навчальні заклади як основа інфраструктури. Завдяки цьому минулого місяця на Сарненщині у селі Тинне спромоглися відкрити найбільшу сільську школу в Україні. Там сісти за парти змогли більше 1000 школярів. Аліна Примак, Павло Невесенко, у ритмі подій.